Що спонукало двох молодиків до пограбування беззахисних жінок, зараз з'ясовує слідство, як і той факт, скільки саме постраждали жителі Фалчевська від рук грабіжників до того, як їх спіймали. На даний момент відомо загалом про три випадки. Останніми жертвами стали пенсіонерка та її донька. Жінка зустрічала свою мати з потягу. Кажуть, злочинці напали ззаду і ледь не задушили жінок. Отак по землі. А другий на мене напав, отак мені теж так закрив, а в мене капюшон був, він мені ще отак його натягнув, і так же мене рукою і кричить: «Молчи, сука, бо зараз порежу». І тащить мене, до лавки мене дотащив, отак бросив. Вона, виходить, передом отак він тащив. На спину, так. А мене наоборот. За капюшон вперед тащит лицо. Не, как тащил, так мне вообще поясница. Он мне ударил еще в конце и бросил меня. Постраждалі звернулись до міліції. Прикмети нападників правоохоронцям виявились знайомими. За останні кілька днів ще кілька жінок постраждали від схожих за описом грабіжників. У місті був введений в дію план перехоплення під кодовою назвою «Спираль». Серед інших інформацію про зловмисників отримали інспектори ДАІ. Обслідує даний маршрут. В районе улицы Чапаева при освещении мы увидели двух парней, подпадающих полностью под ориентировку. Подъехал к ним, остановили оперативный автомобиль и произвели задержание. Тепер двом молодикам, старшому з яких 27 років, а молодшому лише 22, загрожує позбавлення свободи на термін від 4 до 6 років. Олексій Фалін, події.